благословляємо і славимо Христе Боже, Бога те повідомого милости примилосердний, що правильно не любиш і грішників милує, щоб ти кличе до спасіння вічних прийде зніма. Прийми, Господи, Твої наші молитви, і направдуйся нас до заповідей Твоїх, Лучи нас на святи, і мало чисти Бога направ, думки очисти і витолерачу, всякий формони і страждання, отоді нас святими Твоїми ангелами, щоб